Україні. Час поговорити про всі найголовніші новини ранку. Я Катерина Сривкова. Вітаю. 4 ворожі атаки було на Донбасі минулої доби. У районі Кам'янки противник відкривав вогонь із мінометів 120-го калібру. Неподалік Світлодарська найманці здійснили обстріл із автоматичних станкових гранатометів. А в напрямку Травневого окупанти цілили зі станкових протитанкових гранатометів. Армійці відкривали вогонь у відповідь. Наш кореспондент Станіслав Кухарчук поспілкувався з військовими на передовій. Його репортаж далі. Вечір. Ми рушаємо на ночівлю до наших позицій під окуповану Ясинувату. На півдорозі автомобіль зупиняється, далі тільки пішки. На машини тут у буквальному сенсі полюють. Що ближче до передової, то голоснішими стають звуки війни. Наси ворога тут розділяє лише невелике озеро. Старший позиції взагалі ошелешує. Українські укріплення виступом врізаються в лінію фронту. І це диво, що нашу групу не помітив ворог. Виходить, що в нас на правому флангі, на лівому флангі зараз противник, грубо говоря, контролює нашу територію. До вогневих пересування лише глибоким окопом. Кожен метр нашої оборони прострілюється. І не тільки з кулеметів. Пригинатися треба в будь-якому випадку, тому що працює снайпер. Над Донецьким степом сідає сонце. На позиціях Михайло проводить новоприбулим інструктаж. Що бій буде, жодних сумнівів. Якщо противник відкриває вогонь в нашу сторону, ви знаходитесь в укритті от з правої сторони. Щойно Михайло закінчив, над нашими головами починають свистіти кулі. Наші позиції під перехресним вогнем супротивника. Дистанція дозволяє і ворогу, і українським захисникам вести прицільну стрільбу. Володимирович, так кулеметника називають побратими. Найдосвідченіший і найстарший боєць у підрозділі. Чоловікові 59, а за плечима дві війни. Строково він служив в Афганістані. 2014-го пішов на Майдан, а звідти одразу на фронт. Вся мотивація. Хочу, щоб мої діти жили щасливо, без війни. Все так, як наші діди, прадіди воювали. За що воювали? За свободу. Так само і я за свободу. Боротися за Україну та волю Володимирович навчає на передовій і молодих бійців. У деяких його побратимів це перша ротація. Але за кілька місяців на фронті хлопці вже освоїлись. І ворогу не переливки. Після нетривалої перестрілки на позиціях знову панує тиша. Ми відкриваємо відповідь і після того тишина, так дня на два, на три тишини. Після чого потім опять починаються обстріли. Осіння ніч хоч і довга, але минає без пригод. Противник отримав чергову порцію заспокійливого. Та хлопці впевнені, що це ненадовго. Війна триває, а отже боїв не уникнути. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Розслідування загибелі українки Галини Гатчинс під час знімання вестерну у США зосередилося на двох особах. У центрі уваги правоохоронців – експертка, яка готувала зброю для Алека Болдвіна, та асистент режисера, який передав її акторові. При цьому в звіті поліції йдеться, що асистент режисера не знав про заряд бойовими набоями. На тепер у США зібрали понад 175 тисяч доларів для допомоги сім'ї загиблої операторки. Церемонія прощання з Гатчинс відбулася у суботу у місті Альбукерке. За 9 місяців падіння народної підтримки президента США Джо Байдена стало найбільшим від часів Другої світової. Такі дані наводить соціологічна служба GallUp. За її підрахунками, при владі Байден втратив понад 11% довіри. Найбільше після виведення військ із Афганістану і загибелі американських військових у теракті в аеропорту Кабула. Попередній антирекорд становив 44-й президент США Барак Обама, рейтинг якого за перші три квартали на посаді знизився на понад 10%. ЄС планує відкрити посольство в Афганістані, щоб допомогти Євросоюзу лобіювати захист прав людини в країні і змусити талібів виконати свої зобов'язання. Водночас у ЄС наголошують, відкриття дипмісії не означає визнання влади Талібану. У країні стрімко погіршується економічна ситуація. Десяткам тисяч афганців Талібан запропонував працювати за пшеницю. Така програма боротьби з голодом діятиме у великих містах, зокрема Кабулі. У столиці до оплачуваних зерном робіт, риття каналів та снігопадів
його затримувальних терас планують залучити 40 тисяч людей. 14 634 нових випадки коронавірусу зафіксували в Україні минулої доби. 330 людей померло, одужало майже 5 тисяч пацієнтів. Найбільше інфікувань на Харківщині, Одещині та Дніпропетровщині, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Нові червоні. Ще дві області України перейдуть у жорстку карантинну зону. Так вирішили під час засідання Держкомісії з надзвичайних ситуацій. Рівненська та Миколаївська області почервоніють від завтра. Відтоді почнуть діяти найжорсткіші ковідні обмеження. Нині червоними залишаються 7 областей – Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Одеська, Сумська, Херсонська та Чернігівська. Уряд Іспанії поверне громадянам штрафи, сплачені за порушення першого локдауну. Його запровадили торік, і з березня по червень за цей час іспанцям виписали понад 1 мільйон стягнень, зокрема через вихід із дому без поважної причини. На початку цього року Верховний суд країни визнав перший локдаун неконституційним, отож влада Іспанії має компенсувати людям сплачені за порушення кошти. Патріарха Варфоломія доправили до лікарні у США. Священнослужитель прибув до Сполучених Штатів з офіційним візитом, але відчув нездужання. Його пов'язують із тривалим перельотом і щільним розкладом заходів. Тож лікарі порадили 81-річному первосвященникові відпочити і провести ніч у лікарні під наглядом медиків. Це перший візит Вселенського патріарха до США з 2009 року. Він мав відбутися торік, однак його відклали через пандемію. На Сицилії знову прокинувся вулкан Етна. Лава вивергалася протягом 2 годин, а опісля над кратером піднявся стовп кіптяви завдовжки кілька кілометрів. Попіл накрив вулиці і дороги двох містечок, які розташовані неподалік. Тамтешні медіа також повідомляють про обвали на східному боці Етни. Цьогоріч найактивніший вулкан Європи вивергався вже понад 50 разів, востаннє – минулого місяця. Північ Каліфорнії пішла під воду. На регіон налетів потужний шторм. Рясні зливи спричинили паводки та сходження селевих потоків. Через обриви електромереж жителі Сакраменто залишилися без світла. Місцева влада розгорнула пункти евакуації та роздає мішки з піском для захисту від підтоплень. Це після руйнівного літа, що принесло рекордну посуху та пожежі. За попередженням синоптиків, вигорілі ділянки – найбільш небезпечне місце для утворення повеней, адже вода там стікає дуже стрімко. У Колумбії затримали найбільш розшукуваного наркобарона. Ватажка клану Затоки, відомого за прізвиськом Отоніель, захопили в його маєтку у джунглях. У спецоперації брали участь 500 військових і поліцейських, залучили 22 вертольоти. 50-річного злочинця звинувачують у контрабанді кокаїну до США, убивстві поліцейських і вербуванні дітей. Президент Колумбії назвав арешт Отоніеля найсильнішим ударом по наркоторгівлі з часів затримання Пабло Ескобара. У Туреччині зіткнулися троє параглайдеристів. Усі вони – члени міжнародної групи, що приїхала на повітряний фестиваль до Олюденізу. Після зіткнення спортсмени упали в воду, їх доправили до лікарні з різними травмами. В ще одному інциденті з параглайдом постраждала українка. Вона втратила контроль над літальним пристроєм і її віднесло у море. Нині жінка в лікарні, її стан стабільний. На цьогорічний з'їзд шанувальників повітряного екстриму до Олюденізу приїхало близько 2 тисяч параглайдерістів та вінгс-ютерів із 60 країн світу. Люди живуть серед лісу, але не мають права його рубати і ризикують замерзнути. У такій ситуації опинилися жителі одного з найбільших сіл в країні – Космача. Вони готові платити за дрова, але їм не продають. Чому і що робити, дізнавалися наші кореспонденти. Набравши оберемок, пані Тетяна прямує до хати. Другий тиждень у Карпатах – нічні заморозки. У нас газу немає і опалюються будинки дровами в піч, в котел. Тільки дрова у нас для опалювання приміщень. Ними гріються жителі 32 присілків та 6 шкіл. А ще ті, хто добровільно відмовився від газу і перейшов на дерево. Бо так опалювати дім утричі дешевше. То залишилось у нас на зиму, ще з тамтої зими запаси. На півмісяця ще порожняють. Та як зараз потепліло, то ще так. А як вдарили би морози, випав сніг, то ще на менше часу. У пані Параски дров ще менше. Купити дрова жінка намагається ще з початку літа, але місцевий лісгосп відмовив. Він каже, ви розумієте, нема дозволу, від кого дозволу не знаємо.
Тимчасово виконуючий обов'язки директора лісгоспу Андрій Онецький зустрічає нас зі стосом паперів. Більше 200 заяв лише із космача, а ще від шкіл, дитсадків, клубів і лікарень. Утім, цьогоріч забезпечити усіх дровами підприємство не в змозі, бо лісникам не дозволяють рубати ліс. Ми подали нові матеріали на погодження в Міністерство екології ще 17 березня. До цього часу ніхто нічого нам не погоджував. Сьогодні заручниками став весь район, оті негазифіковані села. За законом, лісгосп має право рубати ліс тільки після того, як отримає дозвіл з міністерства. Для цього лісники подають документи, де вказують, що і як саме будуть рубати найближчі 10 років, а які ділянки лісу навпаки потребують охорони. Але майже щороку туди вносять зміни, які має погодити Київ. І саме з цим виникли проблеми. Ми отримали три відповіді з міністерства. Кожен раз були зауваження, кожен раз ми ті зауваження враховували. Пройти весь бюрократичний футбол до опалювального сезону лісники не встигли, тож дорубують той ліс, на який мали дозвіл з попередніх років. І їх передусім продають бюджетним установам. А от селянам доведеться почекати. Тверде паливо їм почнуть продавати тільки тоді, якщо дерево залишиться. Але горяни вже заявили, мерзнути і чекати не будуть. Якщо не зможуть купити дрова законно, вчинять по справедливості. Візьмуть пили, сокири і нарубають самі. У Міністерстві захисту довкілля кажуть, про проблему, заручниками якої стали люди, знають. Але щоб її вирішити, лісгосп має вказати, що на частині їх території знаходиться національний парк. В зв'язку з тим, що на території національних природних парків забороняються суцільні рубки, а там дозволяються тільки санітарні вибіркові рубки. Матеріали лісопорядкування були повернуті на допрацювання. Селяни не хочуть бути заручниками бюрократичних боїв і не збираються мерзнути. Що буде, коли люди з сокирами та пилами масово зайдуть до лісу, не береться прогнозувати ніхто. Жанна Дучак, Зноя Автонас, Івано-Франківська область. У Великій Добруні на Закарпатті повітря буквально пахне паприкою. Кілька століть тому її завезли сюди з Угорщини, а сьогодні село перетворилось на справжню паприкову столицю України. Солодку приправу тут вирощують буквально у кожній хаті, а червоні гірлянди з сушеним перцем прикрашають усі стіни та двори місцевих обійсть. Наша Мар'яна Мартин побувала у закарпатському селі і дізналася, як приготувати найсмачніший бограч. Що тільки з нею не готують. Мокека, чірки, паприка, жгуляш, халасле – для українського вуха назви екзотичні. Та їй знайома. Ще одна відома страва, яка неможлива без паприки – бограч. І сьогодні майстер-клас по приготуванню цього пікантного супчика нам проведе Іштван Чех. Добрий день. Добрий день, Іштван. З чого починаємо? Перший раз починаємо, треба сало нарізати. Сало, м'ясо різних сортів, овочі, часник, спеції. Всі інгредієнти вже на столі. Іштван вправно порається з нарізкою. Розігріває каструлю. Сальце вже рум'яне, тому можна додавати цибулю. Як підрум'янилася, і вона в каструлю засипає овочі. Паприки Іштван дає, не жаліє. 7 чайних ложок. Каже, вона додасть страві особливого аромату та смаку. Головне, якщо паприку пережарити, тоді теж на вкус буде мати такий кислий. А варитися наш бограч буде щонайменше 4 години. Тим часом я розкажу, як виготовляють ароматну приправу. Для цього їду в закарпатське село. Велика Добрунь – українська столиця паприки. Годує цією спецією всю Україну. Тож знайти тих, хто її вирощує, неважко. Я хочу почити, мало сяду понизати. Червоний солодкий перець тут спеціального сорту – добринський. Аби виростити його, селяни працюють цілий рік. У січні перець садять, а у серпні починають збирати. А саме зараз добронь найколоритніша. Перець сушать. Коли перець уже буквально розсипається в руках, починається перетворення на паприку. Щоб його побачити, ідемо до пана Олександра. Так виглядить паприка. Туда сушений. Чоловік один із небагатьох, хто має спеціальний млин. Аби приправа була як мука, треба перемолоти тричі. І продаємо оптом. Ціна меленої паприки – 150 гривень за кілограм. Великодобринці самі з'їдають щороку близько 5. І кожен продає близько 200-300 кіло. Однак коштів, вилучених із продажу, не вистачає, аби прогодувати власні сім'ї. Щороку все менше людей в Добруні займається паприкою, а все більше їдуть на заробітки. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область.
Отари овець та кіз заполонили вулиці іспанської столиці. Фестиваль перегону худоби повернувся на вулиці Мадрида вперше від початку пандемії. Докладніше про традицію, які вже понад 6 століть. Дивіться далі. Від парку Каса дель Кампо до площі Нептуна. Звідусіль чути дзвіночки, якими прикрашені шиї майже 1500 тварин. Ми тут, аби відновити ходу королівськими маршрутами. Протягом майже 600 років їх використовували для перегону худоби Іспанією. Від Кастільї Леона до Андалусії. Ми щороку приїжджаємо сюди, до Мадрида, щоб влаштувати свято міграції. Це традиція, яку варто підтримувати. Ще в 15 столітті селяни та представники влади уклали угоду і пастухам за певну плату дозволили користуватися міськими вулицями, щоб перегнати овець на зиму з північних регіонів до південних. У 1994-му традицію вирішили відродити. Відтоді щороку отари показово йдуть Мадридом. Торік на тлі поширення ковіду фестиваль скасували, цьогоріч його дозволили знов. Захід зібрав багато глядачів, особливо радіють видовищу діти. Ми можемо доторкнутися до тваринок. Мені це дуже подобається. Фестиваль тривав 2 дні. Для його гостей влаштували численні розважальні заходи. Найменші відвідувачі змогли спробувати себе у якості пастухів та дізнатися про особливості цієї роботи. Думаю, це чудове свято. Малим дуже цікаво, бо вони дізнаються більше про свійських тварин і традиції їхнього вирощування в Іспанії. Це дуже зближує їх з природою. Дивовижно, я щороку буваю тут, цього разу вперше з дітьми, і ми всі чудово провели час. Завершив фестиваль перегін. Вівці покинули центр Мадрида, щоб повернутися сюди рівно за рік. Марина Біленька, новини, телеканал Інтер. Парад собачих костюмів в американському Нью-Йорку. Сотні песиків продемонстрували обрання до Геловіну. Від персонажів фільмів жахів до людини-павука і навіть папи римського. Господарі також не пасли задніх. Захід у мегаполісі вперше відбувся 31 рік тому і був благодійним, а нині він відомий як найбільший у світі конкурс собачих костюмів. Найбільше у світі оглядове колесо відкрили в Дубаї. 250-метровий атракціон, розташований на штучному острові у Перській затоці, його назвали «Айн Дубай», що у перекладі означає «Око Дубая». Дивовижні краєвиди відкриваються з майже півсотні кабінок. Вони одночасно вміщують 1750 гостей. Організатори кажуть, на колесі можна влаштувати будь-який захід – від романтичної вечері до конференції або весілля. Працюватиме атракціон цілодобово, а один оберт триває 38 хвилин. І на цьому ми завершуємо. Подивіться наш наступний випуск, він буде о півдні. А я чекатиму на вас завтра. Гарного вам настрою на весь день.